Серед 150 громадських організацій, які офіційно зареєстровані в Умані та районі, є одна – невелика за чисельністю, але велична за своєю суттю. Родина героя об'єднує в своїх лавах сім'ї загиблих в АТО-захисників України. Переважно це матері і вдови, діти наших героїв, які не зламалися від найважчого випробування у житті, а стали підтримкою один для одного і берегинями нашого міста. Своєю активною життєвою позицією вони посіли місце провідної інституції громадянського суспільства в Умані. Ці жінки – активні учасниці міських патріотичних і виховних заходів. Вони є ініціаторами ряду меморіальних проєктів, представляють наше місто у Всеукраїнському громадському об'єднанні родин загиблих героїв. Громадська організація наших матерів – вона одна із самих дієвих і самих активних. Вони виходять з різноманітними ініціативами, які стосуються як життя нашого міста, так і персонально військовослужбовців, які виконували свій священний обов'язок в зоні антитерористичної операції. Саме з їхньої ініціативи ми побудували пам'ятник на нашій алеї героїв. Вони відвідують різні заходи в Києві, створюють і пропонують створити заходи в нашому місті. Святий обов'язок мій і всієї Уманської громади підтримувати цих матерів, робити все для того, щоб вони відчували тепло наших сердець. Це наші берегині, берегині нашого міста. Хотів би від себе особисто, від всіх уманчан, від всіх дітей побажати нашим матерям всього самого найкращого, що може побажати дитина своїй матері. Побажати здоров'я, побажати щастя, достатку, успіху, побажати пишатися своїми дітьми. Низький вам земний уклін. 10 травня з нагоди Дня матері міський голова Олександр Цибрій привітав матерів та вдів героїв. Разом з військовим комісаром Уманського об'єднаного міського військового комісаріату Олександром Борисюком вручили родинам загиблих відзнаки президента України за участь в антитерористичній операції посмертно – Орлову Олегу, Качуру Івану, Пожарському Дмитру, Слонському Анатолію, Ніжинському Василю, Кумановському Віктору, Алексейчуку Владиславу. Музичні вітання жінкам подарували вихованці Уманської школи мистецтв. А під час вже традиційного чаювання з домашнім тортом учасники зустрічі обговорили важливі питання соціального захисту родин учасників АТО, реабілітації бійців, літнього відпочинку дітей та багато іншого, що хвилює родини уманчан і де влада міста забезпечує реалізацію прав та пільг. Учасниці зустрічі зауважили на тому, що в Умані є унікальний досвід співпраці влади і громади в питанні увічнення пам'яті загиблих та підтримці їх родин. За постійну підтримку, розуміння і конструктивну співпрацю подякували заступниці міського голови Жанні Лозінській, яка була однією з ініціаторок створення громадської організації і нині опікується родиною героя не лише з посадовими обов'язками, але й за покликом серця. Можливо, б за інших обставин ми ні один ні з ким би не були б знайомі і не знайомилися. На жаль, так сталося, що ми об'єдналися. Об'єдналися ми, багато впізнали людей, хороших людей. В нашій організації мами, хоч і родини є, батьки в нас, мами дуже дружні. Дружні між собою, поєднало всіх горе, велике горе. Коли ми збираємося, ми ділимося спогадами за своїх рідних, близьких, за дітей, за своїх чоловіків. Скажемо так, ми підтримуємо один одного. Це добре, що нас зараз так мало. І ми сподіваємося, що більше не буде нікого, і до нашої організації ніхто не буде вступати з такими проблемами, мабуть, з тим горем, з яким зіткнулися ми. На сьогоднішній день наша організація, ми війшли в спілку громадської організації «Єдина родина України». Наскільки важлива підтримка і співпраця з міською радою? Наскільки вона конструктивна сьогодні взагалі з владою міста? Ну, виникають такі, скажімо, життєві якісь потреби у наших мамів і в нас, які б ми не могли б самі справитися. Ми часто звертаємося до міського голови, до заступника, до Жанни Петрівни. Дякуємо Кучер Галині Михайлівні. Це така сила, яка нас підтримує. Ви знаєте, ми, мабуть, менше до них звертаємося, ніж вони до нас. Вони кожен раз нас питають, у вас є якісь проблеми, вам треба якась допомога. Вони завжди перші і... Хочу вам сказати, допомагають. Не тільки те, що вони словами, дійсно, вони ділом допомагають.
В День матері уманська родина героя взяла участь у всеукраїнських жалобних заходах, які вже традиційно відбуваються у Києві на Михайлівській площі біля стіни пам'яті. Промови, вірші, поминальний молебень і спільне покладання квітів до стіни плачу із світлинами найдорожчих. Матері кажуть, що разом пам'ятати і продовжувати жити легше. Спільний біль об'єднав їх у нову родину.